Якість питної води, ґрунту та атмосферного повітря Івано-Франківщини обговорили під час засідання громадської ради. Як запевняє виконуюча обов'язки головного санітарного лікаря Оксана Федорович, тривалі дослідження довели, що в місті питна вода якісна, стан ґрунту задовільний, а от менш втішні результати щодо якості атмосферного повітря. На жаль, якщо брати, що було проведено 1228 досліджень, з них 32 дослідження не відповідали гранично допустимій концентрації. Тобто були перевищення в місті переважно оксиду і запиленості, оксиду вуглецю та запиленості. Що є причинами? В основному це є забруднення від автотранспорту. Голова громадської ради з контролю за ремонтом доріг Михайло Панчишин та місцеві активісти розробили пропозиції щодо комфортнішого облаштування магістралей в обласному центрі, а саме терміново розвантажити центральну частину міста, побудувати парковки та обмежити в'їзд вантажного транспорту. Хто хоче їхати в місто, значить платить податок. От. Тепер таке, а в місті жителям, щоб було де паркуватись, ми запропонували ззаді старої обласної друкарні до цього приладу. Там є вільна площа, це заїзд звідси з Мельника можна робити, і там побудувати підземний і надземний паркінг, висотний, щоб там люди могли ставити. У нас в місті масово заїжджають п'ятиосні машини, це грузові машини. Що громаді міста такі варіанти взагалі не потрібні? Значить, у нас об'їзних доріг немає, і вони їздять по дорогах комунальної власності. Так, ви хочете їхати по цих дорогах? Платіть податок, так як повинно бути. Фахівці занепокоєні й іншими проблемами санітарно-екологічного стану міста, яких у нас чимало. Надалі ж сподіваються, що міська влада візьме до уваги їхні рекомендації та зробить крок до покращення благоустрою.